особий склад. Якщо чесно, дуже приємно сьогодні знаходитись в цьому місці, тому що, ну, якщо я так добре пам'ятаю, то давно не було такого свята в місті Полтава, такого спортивної високої події свята, то мені дуже приємно сьогодні знаходитись тут. Велика подяка організаторам за те, що організували таке свято, Дмитру Сергійовичу Луніну за те, що підтримав таку гарну ініціативу, і також організаторами таке свято створили для нашого міста. Звичайно, мені приємно тут сьогодні буду спостерігати за поєдинками, тому що я люблю бокс, я люблю свою роботу, і звичайно, мені подобається також спостерігати за іншими боксерами.